З 20 по 22 грудня Харків приймав 20-й всеукраїнський турнір «Діти України з тхеквондо». Спортсмени Сумського центру вищої спортивної майстерності, спортивний клуб «Зірки Олімпу» та ДЮ США «Авангард» вибороли на турнірі 9 медалей. Чемпіонами стали Аліса Павленко, Варвара Нефьодова, Анастасія Гайворонська, Вікторія Черевань та Єлизавета Мяснянкіна. Гліб Борц-Шичков став віце-чемпіоном турніру. Бронзові медалі здобули Марк Захаркін, Валерія Кривошей та Поліна Захаркіна. У підсумку сумська команда посіла п'яте місце серед 49 команд-учасниць.